Нагадаємо, вчора, 31 січня, акціонери підприємства «Мотор Січ» від компанії підконтрольної громадянину України Олександру Ярославському та громадянину КНР Ван Сіньлею планували провести в одному із приміщень цього офісного будинку збори. Працівники СБУ завадили цьому через порушення компаніями санкцій, запроваджених РНБО 28 січня. Було проведено обшук, фактично, ні власника майна, ні орендарів до приміщення не допустили під час проведення обшуку. Але, ну так як фактично ми чергували і совласник чергував, фактично обшук закінчився близько першої години ночі. Коли вже сьогодні зранку зайшли на територію цього приміщення, було знайдено протокол обшуку. Відповідно, за цим протоколом було вилучено лише один предмет – відеореєстратор. Задіяно було дуже багато там осіб особистого складу СБУ, в тому числі відділ Альфа СБУ. Близько 3 автобусів. Ну, я навіть не знаю, скільки це оперативники. І весь цей склад був задіяний лише для того, щоб вилучити один відеореєстратор. Тобто комп'ютерна техніка не вилучалась, документи не вилучались. Фактично, ми можемо зробити висновок, що головною метою цієї слідчої дії обшуку було лише зірвати проведення зборів. Тобто нічого не відшукували, нічого не знайшли, а лише використовували обшук як інструмент в корпоративному конфлікті. Служба безпеки України проводить санкціоновані слідчо-оперативні дії за адресою оголошення незаконних зборів акціонерів «Мотор-Січі». Оперативники спецслужби фіксують можливі протиправні дії представників компаній із встановленням контролю над акціонерним товариством. У межах розпочатого кримінального провадження Служба безпеки документує факти підготовки до знищення виробничих потужностей акціонерного товариства, яке має важливе оборонне та народогосподарське значення. Наразі слідчі дії тривають.